В Україні власники підроблених ковід-сертифікатів можуть анулювати цей документ. Для того, щоб це зробити, потрібно лише звернутися до свого сімейного лікаря. Про це заявила заступник міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марія Карчевич. За її словами, медичний працівник проінформує співробітників Національної поліції про виявлення підробленого документа. У свою чергу, людина має всіляко сприяти слідчим діям, щоб виявити шахраїв, які продають фальшиві довідки. Разом з тим, лікар може направити людину на щеплення, якщо стан пацієнта задовільний, та внести дані до електронної системи охорони здоров'я. Також заступниця очільника МОЗ зазначила, що українці вже почали щеплюватись бустерною дозою вакцини, яка посилює захист від коронавірусної хвороби. Її можуть зробити усі охочі після 6 місяців із дати введення другої дози препарату. Для того, щоб її отримати, потрібно записатися на щеплення у будь-який пункт чи центр вакцинації в Україні, або прийти туди одразу, обравши потрібну адресу, день та час. Із собою потрібно взяти паспорт та ідентифікаційний код.